Про чесність і справедливість виборів заявили представники канадської місії в Україні. Вибори, на думку спостерігачів, відбулися демократично, навіть попри російську агресію. Голова місії Лойта Аксуорті порадив полегшити процедуру голосування для внутрішньопереміщених осіб, позбутися надмірного контролю ЗМІ в руках олігархів і наголосив на необхідності дебатів між кандидатами. Він також прокоментував зустріч Зеленського та Порошенка на стадіоні. Сам формат дебатів на стадіоні у присутності 40-50 тисяч людей – це видовище. Я ніколи не бачив дебатів, які проводяться на стадіоні. Можливо, Україна започаткувала нову традицію. Ви можете бути першими. Це політичні дебати, це злагоджена робота правоохоронців. У цьому Україна, можливо, має більше досвіду, аніж будь-яка країна світу.